Україна відмовилась від участі в чемпіонаті світу 2023 з дзюдо. Таке рішення ухвалила наша збірна у відповідь на допуск росіян і білорусів до змагань в досі, як індивідуальних нейтральних атлетів. І це при тому, що більшість команди країни-агресорки – діючі військові армії РФ. Як рішення IGF допустити представників країни-вбивці до світового спорту перекреслило мрії українських атлетів далі. Українські дзюдоїсти не вийдуть на татамі разом із представниками Росії. Національна федерація дзюдо вимушено відкликала заявку збірної на участь у чемпіонаті світу. В Катар українські спортсмени не поїдуть, але туди вирушив президент Національної федерації дзюдо Михайло Кошляк для того, аби взяти участь у Конгресі Міжнародної федерації. Захід відбувся 4 травня напередодні чемпіонату світу. Він зібрав більше 200 світових національних федерацій дзюдо, членів IGF. Михайло Кошляк з трибуни Конгресу намагався достукатися до світових функціонерів і закликав ще раз переглянути несправедливе для українців рішення щодо допуску спортсменів країн-агресорок. 14 наших найсильніших спортсменів готувалися до чемпіонату світу в досі. Та ми змушені були прийняти важке рішення – відкликати заявку своєї збірної. Коли дізналися про допуск до змагань спортсменів Росії та Білорусі, 15 російських спортсменів зі 17 – це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, армії, яка веде війну проти України. І це вже не може бути показником нейтральності. Ми дуже засмучені тим, що Україна не братиме участь у чемпіонаті світу. Мені, як президенту Української Федерації, небайдуже доля наших атлетів. Міжнародна федерація дзюдо допуск росіян назвала містком до миру і за декілька годин до кінця реєстрації підступно погодила участь спортсменів країни-терористки у чемпіонаті світу 2023. Так сталося, що наш вид спорту перший, хто пропускає чемпіонат світу, саме чемпіонат світу, який є відбракований на Олімпіаду. Донесли це спортсменам. Звісно, різні реакції були спочатку. Зараз вже всім пояснили важливість цієї неучасті, важливість в плані на майбутньої участі команди в Олімпіаді, що тут треба працювати якби за принципом дзюдо, піддатися, щоб перемогти. Не завадив Міжнародній федерації дзюдо ухвалити таке рішення і той факт, що щонайменше 15 дзюдоїстів Росії – діючі військовослужбовці Збройних сил РФ. Одна з них – Мадіна Таймазова, прапорщиця російської армії. Це її фото поруч із міністром оборони РФ Шойгу. І поки на світовій арені будуть виступати спортсмени країни-агресорки, синьо-жовті дзюдоїсти пропускають змагання в досі. Все, чого так прагнули українські дзюдоїсти в своїй спортивній кар'єрі, перекреслило рішення Міжнародної федерації. Міжнародна федерація нам прямо таки, можна сказати, ну ви не заслуговуєте поїхати на чемпіонат світу. Це, звісно, підкосило дуже сильно. Я був повністю сконцентрований на чемпіонаті світу. Я вже відкинув всі помилки, тільки я готую свою вагу, я скидаю вагу, я тренуюся, все. І тобто я вже був сконцентрований, і мені було важко морально якусь інформацію сприйняти. Чемпіонат світу проходитиме з 7 по 14 травня. За філософією дзюдо суперники один одному кланяються, але віддати честь представникам країни-вбивці, кажуть, українські спортсмени не змогли б ні за яку ціну. Це ганебне рішення, тому що я зовсім не згідна з тим, що країна-агресор боролась на одних змаганнях з нами. Я б ні за що не вийшла на татамі з країною-агресором. А також зустріти навіть в одному готелі або на змаганнях, я вважаю, що це також морально нелегко. Насправді це також збило б трохи. Збірна України вимушена піддатися рішенню, аби перемогти на дипломатичному, спортивному і найголовнішому – військовому полі бою. Руки не опускають, вже готуються до гран-прі в Австрії, яке відбудеться за декілька тижнів. Будемо боротися, будемо далі намагатися довести, що про нейтральність тут мови не йде. Думаю, що світова спортивна спільнота буде обурена, що росіяни, країна, яка агресор, яка напала, приймають участь у всіх змаганнях, а ми, країна, яка постраждала від цієї агресії. Ми не маємо можливості нормально тренуватися, не маємо, скажімо так, і не тільки тренуватися, багато спортсменів знаходяться за кордоном, деякі воюють, деякі вже активний спорт покинули, і ми не приймаємо участь. Тому що все ж таки здоровий глузд переможе і їх буде все ж таки відсторонено. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.